Про спорт у часи війни поговоримо з міністром молоді та спорту України Вадимом Гутцайтом. Пане Вадиме, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Я вас вітаю. Пане Вадиме, 94 об'єкти спортивної інфраструктури зруйновані під час цієї війни. Збитки державі близько 130 мільйонів доларів. А які от взагалі можуть бути подальші наслідки для спорту? Перші наслідки для спорту, ну, головне нам втримати і перемогти, це основне. Тому що ми всі впевнені, і за словами президента, все ми відбудуємо, все будемо робити, щоб була вже нова Україна, нові спортивні об'єкти, найкращі, найсучасніші. А зараз головне перемога, і я хочу подякувати, і завдяки, я завжди це говорю і буду говорити, що завдяки нашим воїнам, нашим Збройним силам, які боронять зараз нашу країну, ми в змозі перемагати на змаганнях. Ми розпочали цей сюжет, де наші спортсменки завоювали медалі на міжнародних змаганнях. І завдяки цим нашим Збройним силам ми можемо перемагати, ми можемо приймати участь, ми можемо готуватись до Олімпійських ігор, які будуть відбуватись в Парижі. Тобто для нас це дуже важливо, тому ми хочемо подякувати і побажати всім міцного здоров'я. Ну, до речі, наша збірна з футболу доволі непогано зараз виступає в Лізі нації. Показують непоганий результат, займають першу сходинку. І багато футболістів, волонтерів допомагають фінансово нашій армії. А взагалі ведеться статистика, скільки зараз спортсменів допомагають армії, допомагають взагалі українцям? І чи є такі спортсмени, які боронять Україну на фронті? Ми ведемо таку статистику. Більше 2000 наших спортсменів зараз знаходяться в лавах Збройних сил, тероборони у всіх частях. Те, хто можуть зробити корисно для нашої країни, боронити нашу країну. На жаль, 84 спортсмена загинули в боротьбі з російською агресією. Ми будемо і вшанувати, і пам'ятати завжди. Але для нас ми хочемо подякувати всім, хто допомагає, але не тільки футболісти зараз знаходяться на першій сходинці. Ми бачимо, що во всіх видах спорту наші спортсмени дуже сконсолідовані, вони налаштовані на перемогу, тому що ми бачимо в кожній країні, де відбуваються змагання, як наші спортсмени стоять на п'єдесталі з прапором, лунає наш гімн, вони розказують, вони кричать, що відбувається в наших країнах, що потрібно зупинити цю війну, що потрібно нам перемагати. Ви знаєте, зараз дуже у нас свій спортивний фронт. Я хочу подякувати всім спортсменам, всім тренерам, всім фахівцям, хто зараз на своєму спортивному фронті робить перемогу для наших спортсменів і для нашої країни. Пане Вадиме, ви раніше закликали бойкотувати змагання за участі російських спортсменів. А які от ще санкції можливі проти російського спорту? Дивіться, на сьогоднішній день практично всі спортсмени з Російської Федерації відсторонені до участі до міжнародних змагань. Але ми бачимо, що в деяких вже федераціях відбувається, що вони можуть повернутися під нейтральним флагом, під нейтральним прапором, ви розумієте? І ми зараз, ну, наприклад, зараз я знаходжусь на Європейському спортивному форумі, де я зустрічався з міністрами спорту інших країн. Півгодини тому я зустрічався з міністеркою спорту Франції. Вчора з президентами національних олімпійських комітетів Європи, президентами національних федерацій, міжнародних федерацій Європи. Ну, тобто, я спілкуюсь над тим, щоб ці санкції вони продовжували, що все робили для того, щоб російські спортсмени та білоруські не приймали ніде участь ні під яким флагом, ні під нейтральним, ні під своїми, взагалі, щоб їх не було. Але ми бачимо, що десь щось появляється, ми будемо працювати, ми будемо розмовляти, ми будемо тиснути на те, щоб цих спортсменів не було на спортивних майданчиках. Ну, до речі, якщо російські спортсмени майже не приймають участь у спортивних змаганнях, то білоруські приймають. Чи можна швидше якось пришвидшити ці санкції проти білоруських спортсменів? Ми робимо все можливе для того, щоб їх не було. Я поцікавлюсь, в яких видах спорту, тому що я хочу зазначити, що я можу працювати тільки на державному рівні з міністрами, з гаверментами інших країн. А безпосередньо потрібно, щоб наші
федерації, Всеукраїнській федерації, які знають, де, наприклад, допускають ще білорусів чи росіян, щоб вони звертались до міжнародних спільнот, до міжнародних федерацій, писали листи, виходили на конгресах, виступали за те, щоб цих спортсменів відстороняли від при участі в змаганнях. А чи є міжнародна? Я на тому тижні вже збирав. Я на тому тижні вже збирав наші українські федерації з олімпійських та неолімпійських видів спорту. Я чекаю від них листи, тому що ми разом з олімпійським комітетом будемо писати лист міжнародний олімпійський комітет. Але потрібно, я вже зазначив всім нашим президентам федерації, потрібно не тільки чекати від мене, що я зроблю. Я роблю кожного дня. Міністерство працює кожного дня з першої хвилини, з початку війни. Потрібно, щоб всі наші федерації українські теж працювали на своєму рівні. Я це зазначив. Я розумію, що всі президенти це вже відчули, все розуміють, що потрібно теж робити. А скажіть, будь ласка, чи є... Тільки разом ми можемо перемогти. Скажіть, будь ласка, чи є міжнародна підтримка України на спортивному рівні? Якщо є, то яка? Дуже велика підтримка, дуже велика. Я хочу подякувати всім країнам, тому що більше 40 країн прийняли наших спортсменів, допомагають нашим спортсменам, надали сучасніші бази для тренувань. Перші місяці практично всі були безкоштовно наші тренування. Приймають на участь наші спортсмени на змаганнях, їм теж надають допомогу. Ви знаєте, ну це безпрецедентна допомога всім нашим українським збірним, тому що ми розуміємо, що в такий час реально складно і практично неможливо тренуватись в середині країни. Декілька наших баз олімпійських працює там, де ми знаємо, що не відбувається війна. Тому практично багато видів спорту з першого дня знаходяться за кордоном, і вся міжнародна спільнота, Олімпійський комітет, Міжнародний олімпійський комітет створив фонд «Солідарність», де надає нам кошти для підтримки нашої збірної. І всі федерації міжнародні нам допомагають. Ви знаєте, безпрецедентна допомога, і нам це важливо, щоб вона так і була подальше, тому що ми ж розуміємо, що зараз всі кошти, практично всі кошти йдуть на війну, на перемогу. І для нас дуже важлива вся міжнародна підтримка. Ну і останнє питання, дуже коротко. От ми бачимо навіть на футбольних матчах, дуже багато українців приходять підтримати свою національну збірну. Яка взагалі підтримка там зараз за кордоном наших спортсменів, нашими українцями? Ви знаєте, вона шалена підтримка, і я хочу вам сказати, що вчора я виступав на конгресі, я розказав, що відбувається в країні, що ми робимо, і я подякував всім нашим партнерам, все, ви знаєте, вони реально підтримували, і потім ми багато було зустрічей, надавали якісь рекомендації, поради, і що потрібно, і вони вже є спілкування, що нам потрібно робити в наступному, знаєте, ну тобто, зараз шалена підтримка всіх наших громадян, українців, які знаходяться за кордоном, і взагалі всіх країн Європи та світу. Ви ж бачите, як Америка нас підтримує. І це дуже важливо в такий тяжкий час нам відчувати, що ми не одні, і ми поруч з нами багато країн, і обов'язково ми переможемо. Дякую вам дуже, пане Вадиме, за те, що знайшли час приєднатися до марафону. Гарного вам дня. Це був Дякую Вадим вам. Гуцайт, міністр молоді і спорту України.